і куманців відкрили на бюветі. Відгадайте загадку, без вікон, без дверей, повна хата людей. Ви точно не знаєте, що це. Це новий готельно-торговий комплекс в Трускавці. От він. Не буде жодного вікна на центральну площу. Побудований з сучасних будматеріалів, за сучасними технологіями, за геніальним проєктом без вікон на центральну площу. А можливо, їх ще потім зроблять в цій стіні, яку побудували. Концерти на диво ще тривають. Зараз ми подивимось, хто буде співати найближчим часом. Ну, такий торговий комплекс близька. Звичайні блоки. Місцями діряві навіть. Жовтня. Михайло Грицькан. 28 жовтня. Тенор з Бельканто. 29 жовтня. Made in Ukraine. Чомусь пише 30 листопада, але я думаю, що 30 жовтня Володимир Вірмінський. 30 жовтня Володимир Вірмінський. 1 листопада Віктор Романченко і 2 листопада Євген Літвінкович. Знову скажу, не впевнений, що всі з них встигнуть виступити. Thank you.
Михайло. Така гарна порожня площа. Ми знаходимося в самому серці Трускавця. Ми – це ідеальне місце відпочинку для тих, хто цінує розкіш, комфорт та затишок. Ми – це Звитязь. Наш номерний фонд – це вдале поєднання класики та сучасних технологій. Лікувальна база пропонує найширший у Трускавці спектр водних та фізіотерапевтичних процедур. Сучасний чоловічий одяг поєднує в собі такі якості, як зручність та практичність, які високо цінуються у цілому світі. Саме цими критеріями і користується магазин брендового чоловічого одягу Men's Style. Так, покладені блоки, щоб вентиляція була, я розумію. Його вишуканим аксесуаром. Повірте, відвідування нашого магазину обов'язково додасть вам хорошого настрою. Магазин брендового чоловічого одягу. Легендарна трускавецька мінеральна сіль «Барбара» відома ще з 1912 року. Сіль «Барбара» – універсальний та 100% натуральний природній засіб, який не має аналогів у світі. Завдяки новим технологіям усі складові спорядні у кристалах і доступні для оздоровлення у вашій довідці. Далеко за межами городу Трускавець. Детоксикація організму, антистрес покарчення шкіри, стимуляція кишечника, відновлення руху суглобів. Спеціальна пропозиція. Купуй три, а четверту отримай в подарунок. Заходьте на наші сторінки у Фейсбуці та Інстаграм. Відвідайте наш сайт. Мінеральна сіль «Барбара». Світлі квіти, стильне аранжування, ідеальне маркування. Ну що можу сказати, мені там не жити. Хай будують як хочуть. Ще такі ракурси. Ціни справді хороші.